Сергій Бурдак – захисник України, що віддав за незалежність держави та свого народу власне життя. Сьогодні у храмі Успіння Богородиці воїна провели рідні, друзі, побратими та всі небайдужі. Сьогодні здійснюється чин поховання штаб-сержанта Бурдака Сергія Петровича, який був призваний у 19-му році на контракт до 1-го прикордонного загону Східного регіонального управління. На початку повномасштабної війни в березні місяці виконував бойові завдання в Маріуполі на Завсталі, там і загинув. Тіло не вдалося тоді евакуювати, по обміну тіло прибуло, здійснилася ідентифікація і на даний час сім'я проживає в місті Мукачеве, здійснюється чин поховання. Також був нагороджений орденом за мужність 3-ї ступені посмертно. Захисник родом з Київської області. Згодом сім'я переїхала до Маріуполя, де, власне, він навчався в школі. Вступив до училища та потім до технікуму. Потім проходив строкову службу у місті Болград Одеської області у повітряно-десантські війська. Після строкової служби пішов працювати на завод імені Ілліча у місті Маріуполь. Працюючи на заводі, паралельно здобував освіту в Харківському національному університеті і отримав диплом спеціаліста за спеціальністю управління персоналом. У 2019 році пішов на службу за контрактом в Донецький прикордонний загін, військова частина 99-37, спеціальний загін «Сартана». У 2022 році під час повномасштабного вторгнення Сергій Бурдак обороняв місто Маріуполь. У березні, виконуючи бойове завдання, отримав важке поранення унаслідок мінометного артилерійського обстрілу з боку противника. Ми з вами прощаємось із воїном, який захищав Маріуполь. Це був тільки початок війни. Це були найтяжчі такі дні, коли наша Україна, наша держава, вона стала на захист своєї землі, рідної землі, щоб не допускати цього ворога, який прийшов на нашу землю. У чоловіка залишилась любляча дружина та двоє діток. У цю гірку мить поділяємо горе рідних та близьких нашого захисника та схиляємо голову у глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас.